Олександр, ну якась напружена гра вийшла. В принципі, тяжкувато далася ця перемога. Ну, якось важкувато, да. Билися. Ну, це футбол. Кожен знає, як воно все закінчиться. На чому ви б акцентували по грі? Що вдалося, а що ні? Да, якось фізично, наче ми підсили, було видно по грі. Треба було додати, але якось функціональна команда не змогла цього сьогодні зробити. Да, виграли на якихось морально-вольових, але важка була група. З перемогою. Дякую.